З градів та важкої артилерії росіяни атакували вночі Дніпропетровщину. Ворог завдав ударів по трьох громадах, зокрема і Нікопольській. Про наслідки та ситуацію на тепер розпитаємо в Євгена Євтушенка, голови Нікопольської районної військової адміністрації. Пане Євгене, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Доброго дня, героям слава! Пане Євгене, голова... Голова Дніпропетровської ОДА Валентин Резніченко повідомив, що ніч була доволі напруженою, і російські снаряди вкотре завдали руйнувань Нікополю. Що пошкодили і чи вдалося уникнути жертв? Почну з головного. Жертв вдалося уникнути. Всі люди живі, не ушкоджені, і це є самим головним, бо для нашої країни, і для нашої області, і взагалі, для, мабуть, для світу, для нормальних європейських цінностей, саме велика цінність – то є людське життя. Будівлі будуть відновлені, а втрачені життя, на жаль, повернути ми не зможемо. Тож сьогодні ми минули це питання, і ніч пройшла без жертв. Традиційно, вже традиційно, на жаль, було обстріляно місто Нікополь, Червоногригорівську громаду, Марганецьку громаду. На територіях вражені об'єкти соціальної інфраструктури, приватні будинки, мережі газу, електропостачання. Така ситуація, якщо коротко, на даний момент. От на Дніпропетровщині, щоб подолати наслідки вчорашніх ударів рашистів по інфраструктурі, доводиться вдаватися до аварійних відключень. Чи зрозуміло вже от до чого готуватися жителям Нікопольської громади, де і скільки не буде світла? Ну, ви знаєте, я б тут хотів відмітити, що дякуючи і обласній військовій адміністрації, і керівництву ДТЕК, ми маємо таку ситуацію, коли прибережні території, які знаходяться під обстрілом, виключаються в мінімальному об'ємі. Території, які розташовані в глибині району, так вони вчора вимикалися. І вчора люди були без світла, бо ми з вами отримали аварійну ситуацію внаслідок оцього ж ракетного обстрілу, загальнодержавну ситуацію, яка потребувала коригування. Наразі, скажімо так, ми ведемо роз'яснювальну роботу, ми пояснюємо людям, і, скажімо так, переважна більшість людей розуміє, ну, причини цих відключень, розуміє необхідність цих відключень для того, щоб зберегти енергосистему України. Але ми намагаємося зробити так, щоб прибережні території максимально отримували світло. Пане Євгене, росіяни ледь не щодня обстрілюють Нікопольську громаду. Скажіть нам, будь ласка, скільки от уже зруйновано і пошкоджено будинків і комунальної власності? Ну, я почну з самого головного. Ми маємо 31 загиблий, 31 мешканець району загинув на сьогоднішній день. Це цивільні люди, які взагалі жодним чином не відносяться до бойових дій. Це чоловіки, жінки, молоді, старшого віку. Це люди, які загинули на прибережних територіях. 124 людини поранено на сьогоднішній день. Різний ступені поранення. Є люди, які лікувалися амбулаторно, є люди, які лікували стаціонарі, навіть їм проводили хірургічні втручання. Є у нас зруйнованих близько 600 багатоповерхових будинків. Є у нас зруйнованих близько 1400 приватних будинків. Руйнування медичних закладів, закладів освіти, інших комунальних закладів, воно обчислюється вже десятками. Ну, тобто, руйнування досить масштабні. Я би хотів звернути увагу, що це руйнування в основному цивільної інфраструктури. Мова не йде про те, що росіяни атакують якісь військові об'єкти. Вони атакують саме об'єкти цивільної інфраструктури. Чи є необхідність переселення людей, в яких знищили будинки? Якщо так, то куди переселяєте цих людей? Цим питанням опікується місцева влада. Люди відселяються в якісь комунальні, скажімо, є гуртожитки, є якісь приміщення комунальні, туди відселяються люди з берегової лінії, які отримали, скажімо, руйнування будинків. Багато людей, ми прохали, я повторюю цей заклик, з весни ми про це балакали, про те, що люди, саме жінки, діти, люди похилого віку, люди з хронічними важкими хворобами, вони бажано було б, щоб вони виїхали з цієї території до закінчення активних бойових дій. Їм об'єктивно буде важко тут знаходитись в умовах відключення світла, обстрілів і оцих чинників, скажімо, військових. В основному, скажімо, міграція така, що населення наше втягнулося в глибину району або ж поїхало в інші райони в області. Частина людей поїхала взагалі в інші області. Мова йде про західну частину України, про центральну частину України. Між тим, чи вдається от відновлювати інфраструктуру?
так, це добре питання. Я би хотів тут підкреслити добру роботу і аварійних бригад, які усувають пошкодження газомереж, електромереж, мереж водопостачання, і роботу комунальних підприємств в містах, які, ну, знаєте, місто на очах, от, наприклад, місто Нікополь, де ми знаходимося, воно на очах загоює свої рани. Також відновлювальні роботи проводяться в місті Марганець і, наскільки це можливо, проводяться по території Червоногригорівської і Мирівської громад. Чи вистачає на це кошти? Чи допомагає обласна влада, можливо, волонтери? Ми, ну, джерела відновлення – це місцевий бюджет, перше. Друге, ми отримали допомогу певну від обласної військової адміністрації. Третє, ми отримали допомогу від сусіднього Криворізького району, і це теж була така суттєва допомога. Є волонтери, які допомагають, ну, скажімо, на горизонтальних яких зв'язках. Голови ОСББ спілкуються, волонтери спілкуються з іншими волонтерами. Наприклад, USB, яке, знаєте, зараз називають Нікопольське скло, це лист USB там 10 мм товщиною. Тобто є люди, які допомогли оцим Нікопольським склом. І так разом всім миром, великою командою, ми вирішуємо ці питання, наскільки це можливо. Пане Євгене, не всі снаряди розриваються і тим самим заміновують територію. От наскільки зараз замінована Нікопольська громада? Чи проводяться розміновувальні роботи? Ну, перше і головне, що я хотів би відмітити, в сусідньому Криворізькому районі у нас були протипіхотні так звані полісткові міни. Вони дуже небезпечні. На щастя, у нас не розкидувалися такі міни, і це дуже добре. У нас були неодинокі випадки застосування касетних боєприпасів системи «Ураган», коли велика територія засівається оцими суббоєприпасами, які є дуже небезпечними. І у нас, на жаль, були випадки смертельні від таких боєприпасів. Дуже добре працює ДСНС, дуже добре працює поліція. Ми інформуємо населення, ми намагаємося там, де виявляють райони, де є ці боєприпаси, їх, скажімо так, огороджувати і зробити так, щоб люди не потрапляли в ці зони, і служби працюють досить оперативно, і все це знешкоджується. Пане Євгене, до цього ви казали, що все-таки от похилим людям, людям похилого віку і дітям бажано виїхати, тому що зима буде складною. А скільки вже виїхало з району людей, скільки залишається? Тільки, будь ласка, швидко, бо у нас закінчується час. Це сумна статистика, на жаль, близько 40% відсотків людей залишилось в місті Нікополь, а взагалі по прибережним територіям залишилось близько 50% населення. Пане Євгене, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам і, головне, спокійного дня. Дякую. І вам гарного дня. Дякую. Це був Євген Євтушенко, голова Нікопольської районної військової адміністрації.